Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – густота населення, міські та сільські населені пункти на території України. Перевір знання. Найбільша за кількістю населення країна світу. Різниця між кількістю населення, які народились, і тими, що померли. Переміщення населення через адміністративні чи державні кордони – пов'язані зі зміною місця проживання назавжди чи на певний період. Частина народу, що перебуває за межами країни свого походження. Висока густота населення України характерна для областей. Назвіть область України, де додатній приріст населення. Перевірте свої відповіді. Робота з картою. Найбільші за кількістю населення країни світу. Найбільші за площею території країни світу. Мета уроку – вести поняття «міське і сільське населення», «урбанізація», визначити типи населених пунктів, охарактеризувати територіальні відмінності в рівнях урбанізації різних регіонів України, назвати соціальні проблеми сільського населення, шляхи їх розв'язання. На основі археологічних знахідок колискою людства вчені вважають порівняно невеликі території, що охоплюють Південну Європу, Південно-Західну Азію та Північну Африку. Освоюючи нові землі, люди розселялися по всій планеті. Розселення – це розміщення населення по території та розподіл його за різними типами поселень. Розглянемо розміщення людей на планеті за двома основними характеристиками – густота населення і розподіл людей за різними типами поселень. Населення на Землі розміщене вкрай нерівномірно. Так, на 7% площі суходолу зосереджено до 70% населення світу. Водночас 15% площі материків і островів займають білі плями – зовсім незаселені території. Для формування уявлення про поширення людей по території існує показник густоти населення. Густота або щільність населення – це ступінь заселеності території, чисельність постійного населення, що припадає на одиницю площі, зазвичай на 1 кілометр квадратний. Більша частина населення Землі проживає у північній 90% та східній 85% півкулях. Проте в межах як окремих материків, країн, так і частин світу існують великі відмінності в густоті населення. З давніх давен головним обмежувачем розселення людей був природний чинник. Про це свідчать такі факти. Постійні населені пункти на планеті розміщені на південь від 78 градусу північної широти і на північ від 54 градусів південної широти. 80% людства живуть на рівнинах, понад 50% на відстані від моря, не більш ніж 200 кілометрів, а 30% – не далі, ніж 50 кілометрів від узбережжя. Водночас малозаселеними є пустелі, вкриті льодовиками простори, тундра, вологі екваторіальні ліси. Другим чинником є історичний. Найгустіше заселені райони давнього освоєння, де формувалася людина сучасного типу, або існували могутні цивілізації давнього світу. Тому густо заселеними регіонами нині лишається Європа, Південна і Східна Азія. Потужні міграційні потоки з Європи після епохи великих географічних відкриттів спричинили до більшої густоти населення саме Східного узбережжя Америки. Третім чинником – є демографічний. Чисельність і густота населення швидше зростають у країнах
із другим типом відтворення. Навпаки, демографічна криза та депопуляція призводять до зменшення кількості й густоти населення. Найвища густота населення спостерігається в Індії, Нігерії, Великобританії та Китаї. Найнижча густота населення в Бразилії, Алжирі, Монголії, Саудівській Аравії та Гренландії. Середня густота населення в Україні становить 74,5 осіб на кілометр квадратний. Найвища густота населення характерна для східних і західних областей, а також Київської області разом з містом Києвом. Максимальна густота населення зафіксована у Донецькій області – 160,4 особи на кілометр квадратний. Серед західних – найщільніше заселені Львівська та Чернівецька області, але вже за рахунок сільського населення. Досить низька густота населення у Поліських і Степових областях України. Мінімальний показник спостерігається у Чернігівській області – 32,5 особи на кілометр квадратний, де істотний вплив на густоту населення мають природні чинники. Тут високий показник лісистості території, значна заболоченість, малородючі ґрунти, тому мало як міських, так і сільських поселень. На півдні – найнижча густота населення у Херсонській області. Це пов'язано як із природними чинниками – посушливі степові райони, так і з історичними – район пізнього господарського освоєння людини. Аналогічні показники характерні для таких степових областей, як Миколаївська, Запорізька і Одеська. Результатом розселення людей є мережа населених пунктів або поселень. Це уся сукупність населених пунктів, розташованих на будь-якій території. Розрізняють два типи поселень – міські і сільські. За даними статистики, нині 51% населення світу проживає в міських поселеннях, а 49% – у сільських. Найважливішим критерієм могла б слугувати кількість населення. Але головною ознакою, що відрізняє міське поселення від сільського, є характер зайнятості населення. Міським є поселення, де більша частина людей працює в промисловості та сфері послуг. Сільським – у сільському господарстві. У наш час розміщення людей дедалі більше визначається географією міст. Нині в містах живе більше, ніж половина всього населення планети. Місто – це тип поселення, понад 85% жителів якого зайняті у сфері послуг і промисловості. Зазвичай місто характеризується значною кількістю населення та великою його густотою. У місті зосереджено багато видів господарської діяльності – наука, освіта, культура, інформація, банківська справа, транспорт, промисловість, будівництво та інше. Усе це поєднане інженерною і соціальною справою зумовило тут формування особливого міського способу життя. Нині у світі налічується понад 2,5 мільйонів міст. Їх розрізняють за кількістю населення та функціями. Деякі міста відіграють важливу роль не лише у житті країни, а й в економічному та політичному житті всього світу. Їх називають світовими або глобальними містами. Світове місто – це місто, яке вважається важливим елементом світової економічної системи, здійснює сильний політичний, економічний і культурний вплив на ключові регіони землі. Нині складено перелік зі 173 світових міст. Найбільше їх на території США, Європейського Союзу, Індії та Китаю. Рейтинг світових міст очолюють Лондон і Нью-Йорк. До сільських поселень
зараховують усі населені пункти, що не мають міського статусу. Порівняно з містами вони виконують переважно одну функцію – сільськогосподарську, і в них переважає значно менше людей. Сільські поселення надзвичайно різноманітні і багато в чому залежать від природних умов, соціально-економічного середовища та форм власності на землю. Переважають три основні форми сільських поселень – групова, розсіяна або фермерська і кочова. Перші дві форми історично склалися на територіях, для яких було характерне осіле населення, що займалося землеробством. У результаті розселення людей в Україні склалася своя мережа населених пунктів. За даними статистики, нині 68,7% населення України проживає в міських поселеннях, а 31,3% – у сільських. В Україні існує 1345 міських поселень. Найбільша частка міських жителів спостерігається у промислових областях – Донецькій, Луганській, Дніпропетровській, найменша – у західних областях – Закарпатський, Чернівецький, Івано-Франківський, Тернопільський, Рівненський та Вінницький. До міських в Україні відносять два типи поселень – міста і селища міського типу. Нині в Україні існує 460 міст. Найбільше їх у Донецькій, Львівській, Луганській областях, найменше у Херсонській, Миколаївській. В Україні переважають як малі, так і середні міста. До міст-мільйонників нині належать Київ та Харків. Обласні центри і деякі великі міста України є багатофункціональними. Виділяють міста з такими функціями. Багатогалузеві промислові – Запоріжжя-Кривий Ріг, вузькоспеціалізовані промислові – Шостка, транспортні – Чорноморськ, Жмеринка, курортно-оздоровчі – Ялта, Трускавець, Миргород, військові – Севастополь, Остер, релігійні – Почаїв. Селища міського типу – це також міські поселення, оскільки більшість їхніх жителів зайняті у промисловості та сфери послуг. Але кількість населення менша – від 2 до 10 тисяч осіб. Селищ міського типу в Україні – 885. Найбільше їх у промислових східних областях – Донецькій, Луганській, Харківській, найменше у Чернівецькій, Черкаській та Рівненській. У нашій країні існує понад 28 388 сіл. Для України притаманна групова форма сільських поселень – великі села у поєднанні з хуторами. Особливості географічного положення, природних умов і ресурсів, історичного розвитку зумовили значні відмінності у розмірах сільських поселень. Так, на Поліссі переважають малі села з населенням 200-500 осіб. Здебільшого це одновуличні села. Вони розташовані на підвищених вододілах річок. Такий тип сільського розселення називають вододільним, оскільки люди селяться далеко від берегів річок, на вододілах, де є дреновані сухі місця. Іноді на Поліссі трапляється хуторський тип розселення з великою кількістю садиб. У лісостеповій та степовій смугах сформувалися великі села з населенням від 500 до 1500 осіб. У лісостеповій зоні села поширені в долинах річок і ярах, степовій – у балках, близько до рівня ґрунтових вод. Такий тип розселення називають долиноярушним. Села там часто мають форму правильної шахівниці. У Карпатах люди живуть у міжгірських улоговинах, долинах річок, як правило, не вище 800 метрів над рівнем моря. Такий тип поселень називають гірськодолинним. Урбанізація – це процес швидкого зростання міського населення, поширення міського способу життя та підвищення ролі міст у розвитку суспільства. Як глобальний процес, урбанізація має загальні риси, властиві всім країнам світу.
По-перше, відбувається швидке зростання частки міського населення. По-друге, відбувається концентрація населення та господарства у великих містах. Найбільшим містом світу є китайський Шанхай, у якому проживає 24,2 мільйони осіб. По-третє, великі міста обростають містами-супутниками, залучаючи їх у зону свого впливу. Так утворюється міська агломерація. Це група населених пунктів, між якими існують тісні зв'язки – транспортні, виробничі, трудові, культурно-побутові та частими є маятникові міграції населення. У наш час навіть міські агломерації зростаються між собою і утворюють суцільні зони, що є найбільшими формами – мегаполісами. Мегаполіс – це група міських агломерацій, які майже зливаються за будовою і мають єдину інфраструктуру. У результаті сформувалися міські агломерації – найбільша форма міського розселення в Україні. У них проживає близько 36% населення країни. До моноцентричних агломерацій належать Київська, Харківська, Одеська, Львівська, Запоріжська. Біцентричними є Дніпропетровсько-Дніпродзержинська, Донецько-Макіївська, Горлівсько-Єнакіївська, Ужгородсько-Мукачівська, Лисичансько-Сєвєродонецька, Калуш-Долинська агломерації. Поліцентрична агломерація сформувалася лише на Донбасі. Домашнє завдання – опрацювати параграф 48, виписати у зошит та запам'ятати означення нових термінів, нанести на контурну карту найбільші мегаполіси світу.